Вітаю! У студії відкритого новини для вас працює Вікторія Вахрушина, а новини мовою жестів перекладає Юліана Пуговкіна. І про події вівторка дивіться просто зараз. За дві доби на Донбасі загинули 5 військових. Зранку поблизу Зайцевого один солдат отримав осколкові поранення внаслідок ворожого обстрілу гранатометами. Ще один боєць загинув в результаті обстрілів у районі Донецького напрямку. Троє загинули через пожежу у бліндажі вчора. Під згорілою конструкцією знайшли тіла двох загиблих. Ще одного солдата евакуювали до опікового центру з ураженнями шкіри у 90%. Він помер вже в лікарні. Відомості про події внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань. Сьогодні на Сході також не обійшлося без втрат. Від початку поточної доби 23 лютого було зафіксовано три порушення режиму припинення вогню. Так, в районі відповідальності оперативно-тактичного групування «Північ» неподалік населеного пункту Зайцеве російсько-окупаційні війська здійснили обстріл українських позицій з мінометів 82-го калібру та станкових протитанкових гранатометів. Внаслідок обстрілу один військовослужбовець загинув, ще один воїн отримав осколкові поранення. Тепер до ковідної статистики. Ще 267 мешканців Дніпропетровщини подолали коронавірус. Про це повідомили в Департаменті охорони здоров'я облдержадміністрації. Це, як зазначають, позитивна тенденція. Натомість за минулу добу в області підтвердили ще 126 нових випадків. Лідируючі позиції не покидають Дніпро, Кам'янське та Кривий Ріг. А в Україні діагностували ще 4182 нових хворих. Найбільше недужих – в Івано-Франківській, Чернівецькій, Вінницькій, Закарпатській областях та столиці. В Україну прибула перша партія вакцин проти COVID-19. В аеропорту Бориспіль вже розвантажують 500 тисяч доз від компанії AstraZeneca індійського виробництва. Україна закупила препарат у компанії, яка постачає медикаменти приблизно у 140 країнах світу. За повідомленням головного санітарного лікаря України Віктора Ляшка, деякі області отримують вакцину вже в день її прибуття. Серед них Житомирська, Київська, Чернігівська, Черкаська, Полтавська та Вінницька області. Вакцину отримує і Київ. На першому етапі ми будемо вакцинувати медичних працівників, які працюють з пацієнтами COVID-19, заклади для людей похилого віку, військовослужбовці в зоні проведення операції об'єднаних сил. На другому етапі це медичні працівники, люди похилого віку 80+, та соціальні працівники. На третьому етапі люди віком від 65 років, працівники критично важливих структур державної безпеки, вчителі, працівники сфери освіти. На четвертому етапі – люди від 60 років, люди з хронічними захворюваннями, особи, що працюють та відбувають покарання в місцях обмеження волі. Українці віком від 18 до 59 років, які не входять до зазначених груп вакцинації, можуть вакцинуватися на п'ятому етапі. Два з половиною мільярда гривень на інфраструктуру. В обласній адміністрації подали зміни до бюджету області на 2021 рік. Всього планують відновити або збудувати з нуля понад сотню шкіл, дитсадків, лікарень, стадіонів, доріг та водоводів. Більшість інфраструктурних об'єктів – частина президентської програми «Велике будівництво». Тепер пропозицію мають розглянути депутати обласної ради на найближчій сесії 26 лютого. Розпочинаємо роботу по всіх об'єктах. Тобто медицина – це першочергова, так, тим паче в теперішніх умовах. Працюємо, 19 об'єктів реконструються, до кінця року вже буде зроблено, і 24 лікарні будуть осучаснені. Потім школи потрібно робити, так, робимо. Дитячі садки – 11 відбудовуємо, два з них відбудовуємо з нуля. Я ж кажу, проєкт був розпочатий ще у 2018 році, ну, два роки не рухався, от зараз ми починаємо далі. Та старий Кодак і Покров. Сучасний, яскравий, енергоефективний. Дитячий садок, збудований на Дніпропетровщині, найменували на престижну премію Європейського Союзу. У двоповерховій будівлі проєктувальники поєднали цікаві архітектурні рішення та новітні технології. Загалом в Україні відібрали 13 будівель із родзинками. Обухівський дитсадок – один з них. Тож тепер заклад, у якому навчається понад сотня малюків, побореться за архітектурну першість будівлями із 41 країни світу. П'ятьох фіналістів визначать протягом року.
Оригінальний та унікальний. Автор проєкту дитячого садочка в Обухівці – місцевий архітектор. Олексій Валентіров продумав усе до дрібниць. Наприклад, ось ці панорамні вікна від підлоги до стелі не лише створюють ефект життя на галявині, а й роблять будівлю енергоефективною. Насамперед, завдяки втіленню ідеї – орієнтація за сонцем. Це загромні стеклопакети. Ми буквально запускаємо сонце внутрі поміщення в зимнє время. Таким образом, тут завжди тепло і наповнено сонячною енергією поміщення, і в ньому радісно і комфортно. Перший в Обухівці дитсадок звели з нуля у 2018 році. До цього батьки з дітьми викручувалися, як могли. Будували його майже рік і витратили практично 60 мільйонів гривень. Зараз у затишному та сучасному середовищі виховується 115 малюків. Дуже багато було звернень від молодих батьків. І коли ми зробили статистику, майже 15 тисяч місць дітей, які не могли потрапляти по програмі до державного забезпечення дитячими садочками. І тому ми на цьому зробили такий великий акцент, і це був один із пріоритетних напрямків. На Дніпропетровщині втілили чимало унікальних будівельних проєктів, але саме дитсадок в Обухівці, збудований на пустирі 3 роки тому, здобув славу найсучаснішого та унікального в Україні. Для гармонійного розвитку дітей тут є все – від світлих та просторих приміщень до технічного оснащення кожної групи. В кожній групі у нас є смарт-телевізор, музичний центр, в кожній групі в буфетній встановлені посудомийні машини. У нас дуже гарна спортивна зала, в якій є скалодром, це наша гордість, і все необхідне обладнання для фізичного розвитку дитини. Проєктувальники поєднали у двоповерховій будівлі дитсадка оригінальні архітектурні рішення та новітні технології. На даху – сонячні батареї, поряд – власна котельня на альтернативному паливі. Всередині – опен-спейс-кабінети, а на стінах можна малювати. Дитячі кімнати дивляться вітражами на південь. Від перегріву їх захищають навіси на фасаді. Тож влітку тут прохолодно, а взимку тепло. Де все новеньке, де все гарненьке, в міру яскраве, контраст яскравого і білого, також, що не шкодить навіть зору і емоційному стану. У спальнях білі стелі з намальованими овечками навіть, як навіть казалось би так по-дитячому, але перед сном діти їх рахують. А тепер Обухівський дитсадок побореться ще й за престижну премію Євросоюзу в галузі архітектури. Для участі в конкурсі проєкт відібрали самі організатори. Основними критеріями стали оригінальні архітектурні рішення та користь для громади. У європейців критерії немножко відрізняються від звичних нам. Тобто вони не розцінюють сугубо естетичну составляющую, вони дивляться на соціальну составляющую, тобто як здання то чи інше улучшило життя громади чи общества. Цьогоріч за архітектурну премію ЄС змагатимуться майже 450 споруд із 41 країни світу. Україну і серед них Обухівський дитсадок представлятимуть 13 будівель із родзинками. 5 фіналістів визначать протягом року. Альона Вітрова, Данила Мага, Open News, телеканал «Відкритий». Безпека понад усе. У Дніпрі підбили підсумки посилених перевірок будинків для людей похилого віку. Вони тривають вже майже місяць. Причина цього – трагедія у харківському будинку для стареньких. Найпоширенішими порушеннями стали проблеми з евакуацією, сигналізацією та відсутність реєстру соціальних послуг. За цими фактами склали адмінпротоколи. Водночас у громадській раді зазначають, питання безпеки у будинках для літніх людей передусім має лобіюватися на державному рівні, адже вирішити його на місцевому рівні неможливо через величезну вартість. Загалом у Дніпропетровській області вже перевірили понад півсотні закладів для людей похилого віку. Під час проведення даних закладів було створено 16 мобільних груп, які станом на 22 лютого вже перевірено усі об'єкти. Далі будуть перевірятися дані заклади в межах чинного законодавства, в межах повноважень. Так само проводимо перевірку тої інформації, яку ми напрацювали. Направлено ряд запитів по вже існуючим об'єктам з метою встановлення правильності, а також з метою встановлення правомірності їхньої діяльності. Міська рада не може обіймати все, що можна. Тобто треба для цього і ресурси, і кадрові ресурси, і фінансові. І якщо, наприклад, є, я так думаю, що в міській раді якісь фінанси, то кадри, ну, це проблема. І отут якраз зможуть прийти в рамках виконання соціального замовлення інші організації, які вже мають такий досвід. І головне в цьому, що буде хоч якийсь контроль
за тими закладами, які надають такі послуги. Дорога між минулим і майбутнім. Дніпрянам покажуть артефакти, знайдені при будівництві траси Н-31. Експозицію відкриють у будівлі Служби автомобільних доріг на Воскресенській, 24. А потім колекцію передадуть до історичного музею імені Дмитра Яворницького. На виставці представлять знахідки від часів кам'яної доби до козацтва. А екскурсії проводитимуть самі археологи. Нагадаємо, будівництво траси Дніпро-Решетилівка розпочалося у 2018 році. Її прокладають з нуля. Довжина магістралі на Дніпропетровщині – 57 кілометрів. Наразі звели вже 28. Серед великої цієї кількості артефактів є дійсно унікальні вироби, які трапляються дуже рідко в археології. У нас є велика кількість бронзових знарядів доби раннього бронзового віку, це 5 тисяч років тому. Ми маємо і знаряддя праці, включаючи ручні жорна, і найрізноманітніші сокири. Захід буде проходити з 1 по 5 березня в стінах нашої служби на першому поверсі. Вхід буде вільним. Час – це з 10 ранку до 13 ранку. У Дніпрі презентували міжнаціональний інтерактивний календар свят та пам'ятних дат. Розробили його працівники Дніпровського музею пам'яті єврейського народу та Голокосту в Україні. Календар має QR-код, який спрямовує користувача на сайт, де йдеться про свята трьох народів – українців, євреїв та мусульман. Отримати щорічник вже зараз може кожен відвідувач. Такі позиції, українські національні свята і ті християнські свята, які є святковими вихідними днями. Тут пам'ятні дні пов'язані з важливими подіями української історії, єврейські свята і мусульманські свята. Наразі це всі новини на цю годину. Бережіть себе та вдягайтеся тепліше. Більше новин ви зможете прочитати на нашому сайті opentv.media. Та не забувайте й про сюжети в соціальних мережах і на нашому YouTube-каналі. Залишайтеся з відкритими, хай щастить!